Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі домашня курка та її екзотичні родичі, а також поповнення в сімействі камерунських овець. Ми знову у Миколаївському зоопарку і знайомимо вас із його мешканцями. Серед барвистої пернатої зграї вам на очі попадеться і галасливе та хазяйновите куряче сімейство. Домашній птиці у східному календарі присвячено цілий рік. Зокрема, 2017 також є роком півня. А ми розкажемо вам про куроподібних, які є окрасою колекції Миколаївського зоопарку. У звичайної і добре знайомої домашньої курки чимало екзотичних і неймовірно прекрасних родичів. Всі вони, згідно наукової класифікації, об'єднані у загін куроподібних. Усього 283 види. Між іншим, курячі широко поширене і одне з найдавніших сімейств птахів. Деяких його представників можна побачити у Миколаївському зоопарку. У нас на даний момент самым интересным является, на мой взгляд, это трагопан тиминка, очень красивая птица, их еще называют рогатыми фазанами. Красная птица, и, что ничего не интересно, в период такования у нее появляются рожки на голове, и такое сине-красное жабо появляется на груди, и он таким образом, возможно, двигаясь, демонстрируя себя, очень привлекает самок. А ця пташка, безумовно, ще один коштовний діамант у колекції пернатих. На красивих павичів звернули увагу ще в давнину. Їх утримували як декоративних птахів ще у парках римських цезарів. З Індії до Європи екзотичних створінь завезли давні мандрівники, а згодом культура утримання цих паркових пташок поширилася на весь світ. Казково прекрасне пір'я і простота утримання зробили павичів окрасою і палаців, і парків. А один вільно гуляє у нас на дідовій хаті. Це достатньо крупна птиця, і над хвостом його теж дуже велико. Значить, потрібно правильно построити їм місце для того, щоб вони могли заходити в непогоду. Чтобы они могли сидеть, у них должны быть жерди, на которые они должны взлетать. Они очень неплохо летают. Ефектний вигляд має білосніжний родич царственного птаха – білий павич. Вперше цю чудову птицю представили світу у 18 столітті. Незважаючи на свій колір, білі павичі – не альбіноси. У них яскраві і красиві блакитно-сині очі. Буйство фарб пір'я і розкішний віолоподібний хвіст створили павичу імідж найкрасивішої пташки у світі. Такими прекрасними хвостами можуть похвалитися тільки самці. Самицям цього виду пощастило менше. Їх пір'я не таке барвисте, а сіровато-буре і не таке довге й вишукане. Подібне явище характерне для багатьох видів птахів. Таке пристосування до навколишнього середовища і рятує самечку із курчатами у природі. Самки в природі тут, в случае, живуть гораздо дольше. Самці видні для всіх, і для самок, і для охотників, і для хищників, які на них охотяться. А самки незаметні, вони прячуться, вони займаються вихаживанням потомства, вони зберігають цей вид в повній мірі. Та повернемось до павичів. Цікаво, що довжина пір'я
Їх надхвістя може досягати понад 1.5 метри. А для чого цей франт розкриває свій хвіст? Виявляється, для того, щоб привернути увагу самички і скласти собі пару. А ще хвіст дозволяє відвернути хижака від гнізда. У зоопарку до розведення павичів долучають і інших пташок. Для того, щоб павлінів у нас було більше, у своє час ми практикували такі от міри. Ми збирали ці яйця павлінів і підкладували під домашніх індюшок. Вони дуже теж здорово їх висіжують, і їм теж подобається, їм що павлінята, що індюшата, без різниці. Вони їх теж дуже спокійно вихаживають. А у нас кількість павлінів увеличується, і індюшка при ділі. До речі, все це пернате плем'я курячих походить від звичайної банківської курки, яку людство одомашнило ще понад 5 тисяч років тому. З тих часів її нащадки кардинально змінилися. Сама банківська або червона джунглева курка і донині мешкає на історичній батьківщині в лісах Південно-Східної Азії. Пташка невеличка, її маса близько 1 кілограма. Живиться насінням, молодою зеленню, комахами тощо. Будує гніздечко на землі в густих заростях і відкладає 5-6 яєць. В місті з людьми пернати завойовували світ. Вони переїжджали на кораблях вместе з Колумбом і з арабськими путешественниками. Вони теж роз'їжджались по різним странам. І тому этот вид животных очень широко распространен по земному шару. Там, где есть люди, они всегда с собой брали своих неизменных попутчиков. Это кошки, собаки, ну и куры. Ці та інші історії з життя великої і славної родини курячих можна почути у Миколаївському зоопарку. І, звичайно ж, уважно роздивитися їх героїв – від звичайної домашньої курки до гордовитого павича. На подвір'ї дідова хата Миколаївського зоопарку міські жителі можуть зблизька роздивитись і домашню птицю, і різних домашніх тварин. У камерунських овець – поповнення в сімействі. Але вигодувати їх нащадків допомагають люди. Мы находимся в служебном помещении дедовой хаты отдела домашних животных. И сейчас мы вам покажем, как правильно выкармливать малыша овцы камерунской. Но для этого нам сначала надо переодеться, потому что это служебное помещение. Спецодежду нам дают, мы переодеваемся и идем кормить. Тут тепло и затишно, как в селе у бабуси. Саме тут ночує новонароджене ягнятко. Тут йому готують їжу. Сейчас ми покажемо мастер-клас по викармлюванню малыша овцы камерунской. Ви спросите, почему його не кормить мама? Сейчас мамы нету, послеродовая травма, и детеныша выкармливают сотрудники отдела домашних животных. У нас есть журнал наблюдений, здесь как раз написано, что детеныш родился 20 января, что сначала его кормили молоком другой овцы, которая родила также в январе, потом перешли на коровье молоко. Как кормить и какой температуры должно быть молоко, нам сейчас расскажет и поможет провести мастер-класс Валентина Дмитриевна, зоотехник отдела домашних животных. Итак, Валентина Дмитриевна, греем молоко? Греем молоко до температуры тела, чтобы молоко было чуть-чуть тепленькое. Нагреваем молоко и потом наливаем в бутылочку. Вот специальная есть бутылочка для выкармливания малышей. Валентина Дмитриевна выкормила уже ни одного детеныша в этом отделе. Также есть слюнявчик. Сказали мне по секрету, что после кормления надо вытереть носик. Это вы все увидите. Поки в цій кімнаті гріється молочко, за стіни маля вже подає нетерплячий голос. Молоко нагрілось до температури тіла, і ми заливаємо в бутилочку. Бутылочка готова, спецодежда у нас есть, выполнены все условия. Идем кормить. Идем. Цей малюк народився дуже слабким и важив менше 2 кілограмів. Стоял на ножках очень плохо,
И поскольку не было его молочка овечьего, нам сложно было его выкармливать. Спочатку, щоб нагодувати маля, потроху доїли іншу вівцю, змішували її молоко з коров'ячим. Та у неї своє дитинча, яке треба прогодувати. Тож згодом новонародженому стали давати тільки коров'яче молочко. Починали із 20-30 міліграмів, а потім до 100. А зараз ягня випиває вже 140 грамів за раз. П'є із задоволенням і швидко росте. У 3 тижні важило вже 4 кілограми. Стали в нього і ріжки пробиватися. Малюк активний, спритний і грайливий. Із молочком впорався за декілька хвилин і просить ще. Чекає тепер вечері, а поки слід мордочку витерти. Старше ягня народилося 1 січня. Його матуся не приймає інше дитинча за рідного сина. Як недобра мачуха, більше любить свою дитину і відгонить приймака. Тож маля весь час тулиться до своєї годувальниці. До речі, камерунські вівці – це невелика порода, яка не вимагає спеціальних умов вирощування. Вони були давно одомашнені у Західній Африці, а згодом завезені до Європи. Восени представники цієї породи обростають під шерстям, яке сходить після зими. Тому камерунських овець стригти не потрібно. Особливості будови верхньої губи камерунських овець дозволяють їм пастись навіть на небагатих високою травою пасовищах. Вони можуть зрізати траву дуже коротко. Такий випас істотно покращує родючість цих пасовищ. І ще одна особливість породи – це велика плодючість. Камерунські вівці живуть 10-12 років і дуже популярні в Європі. Їх можна зустріти в різних зоопарках, міні-зоопарках і на контактних майданчиках, зокрема і у нас. Цей новонароджений малюк поки безіменний. Ягня чекає відвідувачів, які дадуть йому ім'я. Скоро ягнятко ще трохи підросте, зміцніє і гулятиме на експозиції дідової хати разом із іншими родичами. Уважаемые посетители, мы покормили малыша овцы камерунской. Малыш, мы тебе желаем счастья. Вот, смотрите, как он хвостиком. Мы ему понравились. Сейчас надо его правильно взять на ручки, нам показали как. Уважаемые посетители, приходите в Николаевский зоопарк. Дидова хата и другие отделы. Нам есть чем вас удивить.